Тобто ми будемо говорити про стратегії, які допоможуть формувати навички впевненого читача. Причому читач цей може бути як читач, в якого українська мова є перша мова, для двомовних дітей, в яких є дві мови перші, і для тих дітей, які щойно починають вивчати українську мову або почали колись вивчати українську як другу мову. Тому для нас ця тема є дуже важлива. Мелодія. Дякую. Ну, навіщо вчити учнів стратегіям читання? Знаний дослідник Петріша Каннінгем таке каже. Дітям зазвичай ставлять запитання після читання, але їм не часто пропонують стратегії, які демонструють розуміння, необхідне для відповіді на запитання. Іншими словами, занадто часто завдання і запитання плутають із викладанням. Ефективні або добрі вчителі використовують стратегії до, під час та після читання. Успішні учні мають набір стратегій, на які можуть опиратися і знати, як їх використовувати в різних контекстах або ситуаціях. Вчителі повинні чітко навчити цим стратегіям тих учнів, які не встигають, щоб вони стали кращими читачами. Наступний слайд, будь ласка. І читаємо разом. Я вас прошу уважно прочитати цей текст і щоб ви були готові відповісти на запитання. Цей текст є дуже важливий текст. І я попрошу, щоб ви перші мовчки прочитали, і тоді я попрошу волонтера, щоб хтось потім нам голосив. Про що ж говорить дослідження? Дослідження говорить, що вправи для читання є найбільш успішними, коли вони мають окреслену мету. Вчителі повинні надати учням можливість використовувати читання як інструмент з певною метою у звичному і відповідному контексті. І в наступних слайдах дозвольте поділитися прикладами завдань, де розуміння прочитаного є важливим і впливатиме на досягнення мети, а також це буде прикладом того, що всі компоненти навчання читанню є взаємопов'язані. Я намагатимусь представити різні види текстів, не тільки розповіді або діловий і розповідний текст для читання, як для учнів, які ще не вміють взагалі читати і тільки розмовляють і не вміють писати, так і для учнів з високим рівнем володіння мовою. Це вже третя моя всеканадська вчительська конференція. Одна була так наживо у 2012 році, а потім онлайн. Ну і це сьогодні також онлайн. І наша співпраця продовжується. І я дуже дякую також Конгресу українців Канади, так, зокрема Шкільній Раді, за те, що ми можемо разом реалізовувати так багато проєктів, які ну, таким наймасштабнішим з яких є власне серія навчальних посібників «Розмовляємо українською», і ми будемо їх використовувати, ну, приклади з яких ми будемо використовувати під час нашої сесії. Так, тут уже пані Оксана мене представила, то я не буду, і на цьому зупинятись, власне, оці навчальні посібники. Інші матеріали також є, вони в апробації, а перші-четверті класи вже опубліковані. І якщо серед нас є вчителі, які використовують їх, так, то також буду вдячна, якщо ви поділитеся досвідом. Ну, під час сесії я буду пропонувати різні завдання на їх основі. Так, і також як продовження, скажімо так, матеріалів для, з української успадкованої також є серія, ну буде, бо зараз тільки вийшла перша частинка, серія навчальних посібників для читання і сторітелінгу, і півник, і колосок. І також дуже дякую, зокрема, пані Оксані, також усім іншим вчителям, які радо апробували ці матеріали і дали свої поради для подальшої праці. Отож, наша сесія присвячена українській мові як успадкованій. Цей термін, я думаю, оскільки він порівняно новий, так, і в українській лінгодидактиці, можливо, і у світовій, тому я дуже коротенько дозволю собі
ще раз окреслити, що яка, власне, є різниця між українською мовою як іноземною і українською мовою як успадкованою. Українською як іноземну вивчають не носії української мови, ну, це може бути за кордоном чи в Україні з певною конкретною метою. Що означає не носії? Тобто це особи, ну, в нашому випадку, так ми говоримо про дітей чи учнів, які не мали навичок чути і розуміти мову. Ну, наприклад, зі слуху, під час спілкування з батьками і так далі. Для них це нова мова, яку вони вчать здебільшого свідомо. Українську мову, яку успадковано, вивчають носії української мови. Що це означає? Це означає, що ті діти, учні, вони або мають українське походження, ну так, здебільшого так є, і вже мають якісь навички спілкування цією мовою, наприклад, з одним з батьків чи у громаді, ну, здебільшого українською успадковано будуть вивчати за кордоном, так, і, як я вже сказала, найважливіший чинник – це те, що ці особи вже мають якісь навички спілкування українською мовою, тобто мають якийсь досвід взаємодії з мовою. Відповідно, тут, з одного боку, це полегшує навчальний процес, бо діти вже знають, вже ознайомлені зі структурою, але з іншого боку, ми маємо так званий процес такої нелінійної аквізиції або засвоєння. Так? Тому ми ніколи не знаємо, що діти вже знають, що, які знання мовні вони мають чи комунікативні. Відповідно, якщо такі діти з таким різним рівнем знань є у класі, відповідно, коли ми маємо учнів з таким різним рівнем знань, то, власне, оці два підходи, які ми будемо розглядати, зараз у світовій практиці дуже активно є опрацьованими, і їх радять як найкращі для того, щоб навчати учнів так успадкованої мови, і, зокрема, української успадкованої, і це, власне, буде диференційоване навчання, так і діяльнісний підхід або діяльний, на яких ми зупинимося. Звичайно, можуть бути і інші, і може бути взаємодія цих підходів чи методів, але ці два такими є найбільш дієвими.